Кожна хвилинка наближає нас до Нового року, і зараз ми дізнаємось, які правила варто враховувати під час підготування свят та сервірування столу. Погоджуюсь з тобою, а допоможе нам в цьому етикет-коуч, ідеолог та засновниця Lady Me Academy Юлія Савчук. Вітаємо вас в нашій студії. Ну, давайте почнемо готуватися до Нового року разом з нашими глядачами. Так, з чого починається підготовка до створення святкової атмосфери? Із вашої концепції, із списку друзів, яких ви запросите до себе. З бажання, так? Починається. Поштовху. Так, це взагалі святкового перше. Так. Отже, коли ми визначилися, кого ми запрошуємо, можна вже починати готуватися. І як ми це будемо робити, особливо, якщо ми з кимось домовляємось, наприклад, не просто самі там будемо зустрічати. Ой, чого ви мене запросили, я просто так, типа, ну, людина з вулиці, ваш знайомий, чоловік. По-перше, треба оговорити меню, тому що зараз дуже багато є нюансів із вегетаріанством, веганством, лактоза і... Такі деталі треба оговорювати до того, як ви почнете готувати меню. І, звісно, це все оговорюється сумісно. Може готувати сама хазяйка, яка запрошує. Може це бути, коли кожна родина готує щось. Тобто, правил у цьому немає. Ви повинні визначити те, що вам буде зручно. А як щодо формату вечірки, давайте ще такий момент. Чи маємо ми його узгоджувати? Тому що, можливо, хтось захоче прийти там із кульками, кричати, танцювати, а хтось хоче просто посидіти собі так спокійненько, подивитись телевізор та таким чином зустріти Новий рік. Я гадаю, краще буде визначити одну особу, яка складе сценарій цього заходу. Отже, якщо ми знаємо, що буде, то нам буде легше підготуватися. Одна людина прописує сценарій і доводить до відома усіх. Супер, це ж так максимально, слухайте, така програма. Я думаю, будемо говорити просто про домашні якісь так, ну, прийшли, посиділи, поїли, там, згадали, поздоровили і все. І ще таке маленьке питання, коли казали про те, що можна прийти зі своїми стравами, так, приготувати вдома. Чи потрібно телефонувати хазяйці, хто влаштовує, так, і казати, я принесу там в білій тарілці? Або в червоній. Чи не треба? Тому що це а, позгоджувати навіть на стіл ставити. А, ні, ну, потім вже можна перекласти, напевно. Перекласти. Якщо... Моє олів'є, воно зіпсується. Ну, якщо ви приносите у посуді, який одразу буде ставитися на стол, тоді бажано так. Але зазвичай це приноситься у яких судочках і потім вже викладається безпосередньо. Знаєте, чому треба приносити в нормальний посуд? Тому що віддавати посуд, ну, за традицією, потрібно не пустий, треба щось не порожнє, треба щось покласти. Тому я завжди приношу тарілки нормальні, потім мені, і побільше. І потім приносять мені там величезну цукеру там насиплять. Да. Це дуже гарна стратегія. Добре, давайте поговоримо про вбрання. Чи є якісь правила етикету з приводу святкового вбрання? Якщо ми говоримо про святкове, вечори, про новорічний, от лишень про новорічний ми зараз то говоримо. Будуть доречні святкові тканини. Це може бути оксамит, це може бути якісь паєтки, бісер, все, що блищить, все, що переливається. Всі тканини, вони підрозділяються на щоденні, на повсякденні та на вечірні. Отже, для Нового року ми можемо дозволити собі більш яскравіші образи. А які тканини не варто і чому використовувати в новорічну ніч? Наприклад, якийсь льон, трикотаж, тому що льон – це взагалі не міський, не міська тканина, це краще її одягати десь на курортах або за містом. Отже, оці льняні костюми, які також були в тренді цього літа, це дуже гарно, але це також не діловий стиль навіть, А трикотаж? Трикотаж – це також щось повсякденне, те, що ми можемо одягнути вдома, щодня. Ні-ні-ні, ага. Це повинно бути щось яскраве, вишукане. Але, звичайно, якщо ви надягаєте лаконічну чорну сукню, напевно, ви маєте так, на увазі. То ви повинні тоді
доповнити свій образ більш яскравішими деталями, наприклад, якісь аксесуари? Дуже вишукані сережки, так, або кулон, або браслет. Угу. Тобто, якщо дуже яскрава у вас, якщо дуже яскрава сукня, тоді аксесуари можуть бути більш скромними, і навпаки, якщо лаконічна сукня, то аксесуари можуть бути більш яскравими. Новорічна ніч – це та ніч, коли ми можемо дозволити собі якісь яскраві образи. А якщо ти прийшов в якійсь дорогому одязі, який ти боїшся зіпсувати, забруднити, там, заляпати, тобі варто сідати ближче до столу, чи можна сісти далі і просто мало чого їсти? Щоб не забруднити свій одяг, треба правилами етикету, столового етикету користуватися щодня. Тоді у вас навіть не буде цієї думки, як не забруднитися. Та ви будете використовувати, звичайно, серветку. Давайте покажемо, як. Це серветочки. Так. У мене завжди всі. Тут плями, тут плями. Так треба, так? Серветка, ні, вона викладається або таким чином, або ось таким. Головне правило, ви використовуєте її внутрішню частину, коли промокуєте губи. Отже, серветка захищає ваш одяг від забруднень, так? І також слугує вам для того, щоб ви промокували свій... Я зрозумів. А хто захистить серветку? А серветку потім буде... Ну, потім я її буду господиня, випирати. Так, я так розумію, так. Як я рибу чистив. Окей. А я хотіла повернутися ще дещо до одягу, поки ми далеко не пішли. Але трошечки відійти до взуття. Тому що от кожен рік практично, коли ти готуєшся, коли ти, вибачте, але ми ж підлогу цю, так, там, пилососиш. Хоча б раз на рік. І так, да. І тут, ну так, тим паче. І тут приходять гості, які от просто беруть і нарозуваються. І ти думаєш, ну що це таке взагалі побувати? Бахіли можна. Не вже до вас новорічні бахіли, які нарозуваються? Ой, ні, ну вони приходять, звісно, не в зимовому. Та це вона про песиків каже, ті, що не розуваються. Та ні, то там все добре. А коли люди приходять в туфлях, взагалі, чи є якісь правила етикету з цього приводу? Ну, пожартувати пожартували, а якщо серйозно. Чи мають гості роззуватися, коли приходять, так? Чи це нормально, якщо вони прийшли, а тим паче зараз така в нас зима, практично весна, вона суха, і навіть з вулиці можуть зайти у туфлях, наприклад. Ви, як господиня, встановлюєте правила, які діють у вашому домі, тому ви, зазвичай, можете залишити гостям цей вибір, залишитися у взуті, або гості можуть взяти із собою, наприклад, другу пару, чисту, те, що категорично не треба робити, це змушувати ваших гостей взувати ваші капці домашні, тому що ну, це і не гігієнічно, і це не дуже гарно виглядає, коли дівчина у чарівному, чарівній вечірній сукні, так, і у цих домашніх тапках або шкарпетках, я не знаю. Погоджуюсь з вами. Тобто пишемо все в сценарії, прописано, надсилаємо. Ми можемо можна скидати, так, на дверцятах написати, так, не скидати або скидати, там, ну, одяг чи черевики. А давайте ще розкажемо про час приходу в гості. Наскільки ви маєте чи не маєте запізнюватись? Запізнюватися можна. Така академічна, академічне запізнення – це 15 хвилин дати господині оці хвилинки. Не вистачає. Ці хвилинки, так, так, так. Що не треба робити – це приходити за 5, за 10 хвилин. Або, раніше ви маєте на увазі. Раніше, так, раніше не треба приходити. Ні на ділові зустрічі також, тому що можуть бути якісь приготування. Закулісні моменти, гості, якісь побачити, що гості, так. Навіть на деякі буде події бажано приходити не зовсім вчасно, раніше. Так, раніше, не дуже раніше, тому що можуть бути якісь ще приготування. Але 30 хвилин – це вже занадто? 30 хвилин – це вже дуже. Краще – це 10-15 хвилин, коли гості збираються. Якщо ви запізнюєтеся на 30 хвилин, бажано тоді перетелефонувати або написати, що ви запізнюєтеся.
Так. Я знаю, як виправдати будь-яке запізнення. Заходиш до гастроному, купуєш шампанське або тортик. Я запізнився, але це вам. І все, і тебе всі простили. Просто треба молодець. Також розуміти, який час виділено на збори. Тому що, якщо господиня все підготувала і хоче подати вже блюда, щоб не вистигло, так. Так, то якщо хтось запізнюється, ми повинні починати їсти всі одразу. Тому людина запізнюється, починаються оці вставання, присідання, додавання. Отже, ми нарешті розібралися з тим, що ми куди надягаємо, розвиваємось чи ні, як вести себе з дітками та інші питання. Давайте нарешті вже до столу дістанемось, так? І перейдемо безпосередньо до майстер-класу та навчимо наших глядачів тому, як правильно сервірувати, чи є якісь правила етикету, яких ми маємо підтримуватись, або виключення. Так, ми поговоримо про базові правила сервірування, а потім поговоримо, як додати до вашого сервірування настрою. Сьогодні це буде новорічний настрій. Отже, по сервіруванню в нас, що в нас є? В нас є полотняні серветки, у нас є рукавички. І для чого, як гадаєте, вони нам потрібні? А, ну, для гігієни. Так, щоб бути схожими на Мікі Мауса. Ну, також варіант. Так, для гігієни та також, щоб не залишати відбитків пальців на вашому кришталі, на ваших приборах. Так. І якщо опалення не працює, то теж не змерзнуть руки. Так, так, так. Отже, в нас може бути скатертина, або якщо в нас старовинний стіл, то ми не будемо його прятати за, ховати за скатертиною. Ховати за скатертиною, так. Ми будемо використовувати, наприклад, ось такі серветочки для столу. Вони будуть підкладатися під тарілочку. Отже, у нас сьогодні є скатертина, тому ми її використовувати не будемо, саме таку полотняну. Але, наприклад, для Нового року можуть бути якісь яскраві золоті або срібні серветки, ось такого плану, або, наприклад, дерев'яні, тоді ми можемо на скатертину їх розмістити і на них вже сервірувати. Ставити посуд. Так, ставити посуд. Можливо, про карточку ми спочатку поговоримо? Можна спочатку, можна в кінці. Це кувертна карточка. Вона призначена для того, щоб ваш гість розумів, де він сидить, а також, щоб іншим гостям було зручно спілкуватися. Тому що, коли збирається велика компанія, нові люди, так. І це буде дуже зручно, коли ви бачите і звертаєтеся до вашого сусіда за ім'ям. А де ми її ставимо? Ми можемо її розміщувати над тарілкою, якщо ми говоримо про класичні правила. Ви маєте на увазі перед тарілкою? Якщо в нас так буде стояти тарілочка, так, у нас вона буде стояти над тарілкою, щоб не створювати додаткових рухів вашому гостю, щоб він прибирав її з тарілки. Так, тому що він почне гадати, куди її покласти, що мені з нею робити, може він взагалі її в сумку прибере. Отже, зверху, але це не буде помилкою, якщо ви поставите її на тарілку, тому що Новий рік – це креативне сервірування, це неформальна атмосфера. Дивіться, а в Новий рік дуже багато складається сімейних пар, якісь долі єднаються. Чи варто на такій от бумажці писати, що я там вільне, чи не заміжня, сімейний стан, просто так, ну, там я шукаю долю. Якщо у вас вечірка не із тематикою знайомства, так, то це буде не дуже доречно. Але, наприклад, ви можете організувати на Новий рік дійсно вечірку із вашими самотніми друзями. Так, як варіант. Яких потрібно познайомити нарешті. Так, і це буде дуже весело. Я спочатку... Так, це ти готуєшся влаштувати мені приватне життя? Молодець. Я просто зондую систему, як вона працює. До речі, про приватне життя, якщо це не така тематична вечірка, за столом ми не говоримо, це є темою табу. Тобто, приватне життя, фінанси... А які взагалі можна піднімати теми? Про що ми говоримо? Найлегша тема – це ваші подорожі, а також погода. Про погоду можна дуже довго і багато говорити. А якщо поєднати подорожі і погоду, то це вічна тема. Ми були там, погода була така. Так, подорожі – це як майбутнє можуть бути, а так і минулі, або ви можете запитувати,
куди би краще поїхати, тобто досвід ваших гостей. Ну, плани на майбутнє. Так, так. Давайте ж далі сервірувати, то залишимось без їжі. Добре. Також у нас є ось така велика тарілка, це сервірувальна тарілка, вона декоративну функцію може носити, так, виконувати. Також може бути, наприклад, золотою або срібляною. Або якщо у вас буде декор, наприклад, як у нас красний, це буде наш акцент. Червоний, отже, білий, ну, більш таки так, під золотом. Тоді в нас тарілки можуть бути білі або не такі яскраві. А якщо ми використовуємо підстановочну тарілку, то тоді вона у нас розміщується безпосередньо на скатертині, десь 2 см від краю стола, і на неї вже будуть розміщуватись, наприклад, ваші тарілки для страв. Дуже важливим елементом до новорічних свят це будуть ваші, звичайно, бокали. Так? А склянки, вони будуть розміщуватися справа від вас. Справа, а ваша хлібна тарілочка буде розміщуватися зліва. Це дуже важливо запам'ятати, тому що якщо в нас маленький стіл, і, наприклад, з цього боку буде стояти вже хлібна тарілка вашого сусіда. Ну, якщо ви не знаєте, з якої сторони ваша, ви можете ненароком почати користуватися не вашою. Отже, хлібна тарілка зліва і бокали справа, праворуч. Правило є таке BMW, bread, meal, water, або wine, або wine. А отже, ви завжди будете пам'ятати, де стоїть ваша тарілка, де стоять ваші бокали. Також у нас є прибори. Ось такий може бути нож для масла. Також, якщо ми говоримо про правила столового етикету, то своїми приборами не треба занурюватися у загальні паштетниці, маслинки. Це всі знають, але чомусь але не використовують. Так, так, так. Отже, у вас є дві виделки, два ножа. Ті прибори, що поменше, це в нас будуть для закусок або для салатів. Прибори ті, що більшого розміру, це будуть для основних страв. А чи можна їх якось покласти в якісь такі цікаві штучки? Що це таке? Так, можна про ці штучки також поговорити, але перед цим, якщо у вас сервірування і подача страв є в стіл, тобто ви не виносите кожне блюдо окремо, тоді вам буде достатньо одних приборів. Тобто дві пари приборів, вони потрібні для того, коли ви вам винесли страву. Поставили на стіл, і ви вже берете зі столу. Використали, і у вас їх забрали. Так. Да, у вас їх відправили. Зрозуміло. Отже, і в якому порядку вони будуть розполагатися, наприклад, з зовнішнього краю до тарілки. Тобто спочатку будуть салат, потім у нас буде основне блюдо. Ось таким чином будуть розположуватися. Якщо у нас є отакі креативні мішечки, штанці, так само. Це такий одяг Санта-Клауса. Так, тоді ми можемо, наприклад, розмістити ваші прилади ось таким чином, або всередину, так, звичайно. Так буде красивіше, так буде безпечніше. Тобто ви обираєте також самі. Ось так вони будуть лежати. Так, така виделка інша, щоб були по розміру ося виделка. Ну, це вже таке. Це повинно бути гарно, це ж новорічний стіл. Мене взагалі трошки, мені сумно від того, що воно все порожнє. У нас залишились ось ці елементи, про які ви не розповіли, і все. Кільце для серветок також. Такі дерев'яні, вони будуть доречні для нового року. Вони цим також ви можете придати декору вашому столу. Біла на білому буде досить сумно, давайте візьмемо красну. Червоний, так. Червону. Вибачаюся. І з таким чином, якщо ви розмістите серветку, також вже буде більш яскраве сервірування. Ну, тобто вже тут все залежить від польоту вашої фантазії. Так, і так. Ми бачимо, що красу можна створити навіть з простих елементарних речей. Юлочка, дуже-дуже дякуємо за масу просто цікавої корисної інформації. Сподіваємось, вам також сподобалось, і вона стане вам у нагоді. І головне, щоб було завжди з чого зробити цей стіл.
Так? Так, дай Бог. Будь в кого є щось вдома і поставити на стіл. І гарна компанія. І гарна компанія, так. Настрій повинен бути. Ми вам дуже дякуємо. Бажаємо успіхів у новому році. Так. Нових звершень. Звершень, нових ідей креативних якихось, нових кольорів і вражень.